Біля берегів Франції відбулися змагання скайтсерферів. Участь у перегонах на дошках взяли понад 250 учасників. Любителів екстриму стартували одночасно, однак прийти до фінішу прямої вдалося не всім. Через сильний вітер частина учасників не втрималася на своїх серфах. Для багатьох спортсменів ці змагання були лише розминкою. Наступні перегони вже стартували в Іспанії.